Студент першого курсу Володимир Пархомук переконаний, що кожен чоловік повинен стати на захист вітчизни у потрібну мить. Сам хлопець вірить, робить важливу роботу, адже його батько Валерій на фронті з 2015 року. Мій тато на фронті, і я би хотів хоч би якось йому допомогти. Можливо, саме це врятує йому життя. Загалом за 3 роки роботи, яку організував викладач кафедри стародавньої історії Володимир Кіцак, на схід відправили понад 6000 квадратних метрів сіток. На фронт я не пішов, я багатодітний батько, але я пробую хоч яким чином по своєму змозі допомогти своїй рідній країні, своїй армії. Ось. На фронті були і є багато моїх колег, викладачів, доцентів, навіть професор завкафедри, мій Іван Степан Жузуляк, рік часу був кулеметником 80-ї бригади. Відповідно, я і мої студенти роблять все, що можемо. Сітки в'яже цілий факультет. Наші сітки вже є і в 80-й, і в 56-й бригаді, і в 44-й, і в 24-й, і в правому секторі, і навіть декілька в Азові є, і в 128-й гірсько-стрілецькій. І ще плануємо зараз кинути на 93-ю бригаду, теж є домовленість. Одним словом, практично всіх, у кого є потреба, що ми в стані забезпечені, звичайно, далеко не всіх, що просять, ми можемо забезпечити, але тим не менше ми робимо і будемо робити до перемоги. Якоїсь особливої схеми плетіння сіток немає. Хто як вміє, так і плете. Ну, наприклад, тут зв'язуємо шматочок і просто перетягуємо через самі квітинки. Отак. Якщо нас є багато, звичайно, ми дуже швидко впораємося із цією роботою і досить швидко наплітаємо сітки. Це вже десь наша, напевно, 35-та сітка від початку семестру. Ми хочемо передати привіт бійцям української армії, привітати їх з Новим роком і з Різдвом Христовим. Привіт! Роботу із плетіння сіток на історичному факультеті відновлять із лютого 2018-го. Наталія Назар, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.